600 тисяч примірників українських книг за рік по всьому світу. Такі результати благодійної акції «Українським дітям українську книгу». Проєкт започаткували у березні 22-го Держкомтелерадіо спільно з Офісом президента України та Мінкультом. Початкова ціль – підтримати рідним словом вимушено переселених українців за кордоном. Гарно пам'ятаю ті тижневі, перші тижня березня, коли ми цей проєкт народився. Дякую ДАКу «Укрведа поліграфії», який був засновником проєкту. Збирали буквально по книжці для того, щоб передати в першу чергу книги діткам, які евакуювались тоді із Києва, Львів, Чернівці. Величезний був попит, незважаючи, що стояла російська армія під Києвом. Вітчизняні видавництва, благодійні фонди безкоштовно передали близько мільйона примірників книг для реалізації проєкту. Понад 400 тисяч книжок роз'їхалися світом в місця вимушеного переселення українців. Дуже значна частина цих книжок – дитячі книжки. Так само книжки почали ми отримувати від наших західних партнерів, книжки різними мовами. І останнім часом це книжки перекладні. Вони перекладаються завдяки нашим країнам-союзникам і направляються також в Україну. Зокрема, німецькі, французькі видавництва дарують книги нашим бібліотекам, освітнім закладам. Перш за все тим, які постраждали внаслідок російського вторгнення. Це допомагає поступово заміщувати книги радянського зразка, тримати літературний фронт. Близько 40 тисяч примірників українських книг для дорослих та дітей в рамках проєкту передано до пунктів незламності. Ми не могли не прийняти тут участь, так, перевезли 40 тисяч книг у майже 3 тисячі центрів незламності. Ось якраз партію передали в пункт при Київському національному університеті будівництва і архітектури. Студенти кажуть, читати будуть. Зазвичай я намагаюся читати конспекти лекцій. Українською літературою почав цікавитись не так давно, як наш український підйом після 24 лютого. Українська література займає в моєму житті, можна сказати, найперше місце, тому що я читаю з того моменту, як навчився читати абетку. Ініціатива набирає обертів. Книгами забезпечують і захисників, зокрема у військових госпіталях. А ще це спосіб привернути увагу до проблеми самих видавців. Ринок впав дуже сильно, але цього року нарешті є певні кошти в Українському інституті книги. І ми сподіваємося, що поступово і видавнича сфера буде відновлювати свою довоєнну діяльність, в тому числі завдяки нашим партнерам на Заході. Ірина Марків, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер», єдині новини.